У Дніпрі діє центр позашкільної роботи «Суцвіття». Тут займаються талановиті діти та підлітки. Вони створюють картини та обереги. Серед іншого, вони передають результати своєї творчої діяльності на передову, щоб морально підтримати бійців ЗСУ. Аліса займається створенням ветенанок не один рік. Говорить, що її творчість пронизана символізмом. На ній зображена головна героїня Великдень. В Україні традиційно на Великдень йти в церкву, святити писанки та паски, і я це і зображила на роботі. Також у центрі займається Поліна. У неї не так багато досвіду, однак її талант видно неозброєним оком. На картині, що була передана на фронт, дівчина зобразила військовослужбовця з родиною. Я не так давно займаюся, але в мене добре виходить і моя любима справа. Інший вид творчості цікавить Марію. Вона з дитячих років створює ляльки-мотанки. Така робота – традиція серед українців. Тут зображена лялька-мотанка і писанка. Це все є оберегом для нашої України. Тут позначені, тут є зірка. Вона означає сонце, добро, тепло. І також голова самої ляльки зображена в спіралі, що також означає сонце і добро, тепло, щоб наша країна завжди була під теплом і щоб нічого її не загрожувало. Прикметно, що дівчина створила оберіг для тероборонців, а її батько сам зараз на фронті у лавах Нацгвардії. Мій тато, він був у Швеції на заробітках. І коли почалася війна, у нього, так як він дуже хвилювався за нас, на нього вже йому було погано. І мама сказала, що приїжджай до нас, щоб ти не хвилювався. І вийшло так, що коли він приїхав, він тиждень помовив з нами, а через тиждень він прибув до Національної гвардії, де підписав контракт, і з цієї пори все, він воює. А є з ним зв'язок зараз? Так, звісно, є. Він приїжджає, все добре, але дуже лячно. Вихованці центру переконані, що результати їхньої роботи сприяють психологічній витривалості у наших хлопців на передовій. Ми можемо допомагати хлопцям отак своїми роботами. Я вважаю, що для них це також дуже-дуже важливо, така допомога. І якась частинка тепла до них поступає через наші роботи туди. Роботи юних митців були доставлені на Донбас, де було проведено фотосесію для створення календаря на 2024 рік.